Ранок 8 березня при вокзальній площі біля вокзалу «Запоріжжя-1». У черзі сотні людей, які через війну хочуть виїхати з Запорізької області. За словами Тетяни Завіщаної, начальниці вокзалу станції «Запоріжжя-1», одні їдуть з надією дістатися до території Західної України, інші мають наміри виїхати за кордон нашої держави. Про свої плани запоріжці поділилися з кореспондентами Суспільного Запоріжжя. Мами знаходяться в Будапешті на заробітках. Троє дітей. Везем їх до мам. Не знаємо, куди нам їхати, куди вивезуть. А ви самі з Запоріжжя? З Запоріжжя, да. А довго стоїте? Два часа. А розклад потяги вам вже говорили, так? Ну, да. Звісно. Все розписано, все знаємо. Ну, куди відвезуть, не знаємо. Який буде поїзд, не знаємо. Скажіть, будь ласка, як довго ви стоїте в черзі? Ну, мабуть, півтора часа. А звідки ви дізналися інформацію про розклад потягів? Ну, розклад на сайті ви бачили, на городському. А скажіть, будь ласка, ви родиною їдете? З дочкою. А ви їдете на Західну Україну, плануєте за кордон поїхати? Ми приїхали сюди десь пів восьмої. А ви родиною їдете? Так, з чоловіком. І у вас тварини, так? Тваринки, так, нема куди йти, нема з ким залишити. І таким чином, сподіваюся, це все нормально буде, ну, плануємо. А скажіть, будь ласка, ви дізнавалися, як перевозяться тварини? Так, ми приїхали позавчора, я дізналася, ну, попитала людей, там таки на вокзалі сказали, що, в принципі, жодного разу ніхто не залишився загублений. Жодна тваринка не залишилась після потягів загублена. Я таким обнадійлива, сподіваюся, що все буде нормально. А ви їдете на Західну Україну чи далі плануєте потім виїжджати? На Західній є родичі, скоріше всього, на Західну, ну, не остаточно все може бути, поки на Західну. Скажіть, будь ласка, як довго ви стоїте в черзі? За півтора. І ваша черга вже даже, дійшла? Ні, два. І ще, ну, от, неоднесительно, ще ні. А скажіть, будь ласка, ви на Західну Україну чи за кордон будете виїжджати? Поки на Західну Україну, а там... А у вас скільки дітей? Ви з дітками їдете? Двоє. Рух потягів, регулювання руху людей в черзі, вихід на платформу вокзалу, посадка у вагони чітко відрегульовані. Координують пасажирів працівники вокзалу «Запоріжжя-1», співробітники Національної поліції та волонтери. Начальниця станції «Запоріжжя-1» Тетяна Завіщана каже, що зроблено все можливе, аби той, хто хоче виїхати, міг зробити це якнайшвидше. Протягом дня у нас відправляється мінімум це 3 евакуаційних поїзда, 3-4. Дуже щільно заповнюється вагон. На одній полиці може сидіти і 3-4 людини. Хто хоче їхати на своїй валізі, чемодані, теж можуть сідати у вагон, можуть їхати стоячи, все за бажанням пасажирів. Що мають знати громадяни, які хочуть виїхати потягами? Тобто їхня обвердення? Їм потрібно приїжджати на вокзал, вставати в загальну чергу. Тут у нас чергує поліція, вона організовує посадку, тому паніки на вокзалі немає. Приїжджають і згідно своїх напрямків – Київ, Львів, Ковель, Хелм – формуються посадочні тут колони на по пероні і розсаджують по вагонах. Скажіть, будь ласка, люди з обмеженими можливостями? Так, ми їм допомагаємо. Потрібно зв'язатися з персоналом вокзалу, черговий вокзал. У нас тут працюють волонтери. І таким людям ми допомагаємо окремо посадка. Якщо громадяни везуть з собою тварини? З тваринами теж можна. Тетяна Завіщана радить уточнювати інформацію щодо руху приміських електропоїздів перед тим, як виїжджати на вокзал. Або ж на вокзалі підійти до працівника поліції і повідомити про свій маршрут. У такому випадку пасажирів мають пропустити. Були цього ранку на вокзалі квіти. Запоріжець Григорій каже, що привітав свою дружину Євгенію. Це дуже важливий момент, тому що в такий час складний. Хоч трошечки радості якогось, такого душевного піднесення. Хочеться, щоб чуть-чуть свято було, навіть в такий тяжкий час. Дякую чоловіку. Усім жінкам хочу поздравити з весною, з наступаючим, наступившим праздничком, ну і мирного неба над головою, щоб не переживали, все буде добре.
Поки люди стояли в черзі, журналісти Суспільного Запоріжжя поцікавилися, чи вплинула війна в Україні на сприйняття ними 8 березня, і що саме вони хотіли побажати у цей день. Дуже хотіла, щоб це свято було вже мирне, по-перше, в першу чергу. А, на жаль, так тільки на словах поздоровляють. А того настрія, який був минулого року, на жаль, цього настрія зараз нема. Ну, надія є, що все буде добре. Всіх зі святом, ми бажаємо мира, тільки мира, да хай буде завжди мир і слава Україні. Щоб був мир, щоб був на всій землі мир, на всій землі. Єдине, що ми хочемо, і покой. Для них, нашої молодежі, для дітей. Ми віджили, але все одно хочемо мира. То, мабуть, зараз і свято таке не чувствуєш. Я вже дуже багато років, це не є свято, це щось радянське, це не є свято, це ненормально. Ненормальне свято, скажімо так. За традиції якісь є, але ні. Поки знімальна група Суспільного Запоріжжя працювала на вокзалі Запоріжжя-1, евакуаційний потяг було відправлено і була організована посадка на інший. Люди, які стояли в черзі ближче до кінця, змогли сісти у вагони. Новини на Суспільному Запоріжжя.